Сесія обласної ради може відбутися ще до виходу з відпустки голови обласної ради Михайла Головка. Про це розповів перший заступник Володимир Боліщук, який з 12 липня виконує обов'язки голови облради. За його словами, це залежатиме від того, коли питання порядку денного розглянуть відповідні депутатські комісії. Наразі планують розглянути більше 170 питань. Голова у відпустці, згідно розпорядження, до 24 серпня. Ми не прив'язуємося до голови обласної ради. Є питання, які вже пройшли свої розгляди, є питання порядку денного, які з попередньої сесії ще є. Були звернення 4 депутатів обласної ради про зміни в регламент. От я, відповідно, створив робочу групу, і ми оцей період обговорювали робочу групу і зміни в регламент. Ми їх всіх проговорили, вчора відбулося підсумкове засідання, ми ці зміни в регламент формуємо. Тобто депутати бажали покращити роботу як і сесії, як і роботи комісій, і ми це будемо виносити на сесію обласної ради. Першим питанням планую зібрати президію обласної ради, яка, власне, затвердить і дату, і затвердить порядок денний наступної сесії. Нагадаю, Михайла Головка та двох заступників начальника обласної військової адміністрації підозрюють у вимаганні понад 2 мільйонів гривень у підприємця. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури клопотав до Вищого антикорупційного суду про відсторонення голови обласної ради від посади. Суд не відсторонив Михайла Головка. Таке ж рішення прийняла й Вища апеляційна палата. Про рішення суду Володимир Боліщук говорить так. Ну, як можна коментувати рішення суду? Це рішення іменем України. Напевно, були на це підстави чи не були. Я не юрист, в першу чергу, і тому коментувати рішення суду я не можу. Востаннє сесія Тернопільської обласної ради відбулася 22 березня цього року. Попереднє сесійне засідання, яке планували на 28 червня, перенесли на 30 червня. Тоді сесія також не відбулася.